DeLonghi. Значить, з часом машинка може почати працювати наступним чином. Молоти 2 секунди і варити або слабку каву, або викидувати помилку на піддон для відходів і трикутник зі знаком оклику. І значить, на що потрібно звернути увагу? Першим ділом добираємося до блоку заварення, його витягуємо і заглядаємо на отбойник. Вони мають працювати ось так. І ще один. Якщо ваші отбойники так не працюють, значить це є причиною, а дуже короткий помол – це вже лише є наслідки. В даному випадку потрібно було міняти цілу половинку корпусу по причині того, що зламана стойка верхнього отбойника. Але після заміни отбойників треба зробити ще одну головну процедуру. Значить, беремо мелену каву, 2 столові ложки сипемо в шахту для меленої кави, регулятор на максимум, не на мелену каву, а на максимум, і вибираємо еспресо або американо. Відбудеться перегрузка умолки, і це буде сигналізувати на дисплеї, тобто загориться знак на бункер для відходів і трикутник зі знаком оклику. Відбудеться перегрузка умолки, вона встановиться до заводських налаштувань і буде працювати у штатному режимі. Ну і на виході от така ляпота.